Да, значить, Тарас нам сьогодні розкаже про роботу з фоновими речами, якимись цікавими. Прошу. Так, добре, дякую. Мене звати Тарас Смірнов. Я працюю у компанії Софтсер. От зараз наразі більшість наші проекти, на якому проєкті я працюю, це займається розробником, доменна область як нетворкінг. От, і в нас, тобто мого клієнта, виникла одна питання: от як саме ранити якісь джоби, щоб не було, наприклад, якогось дуже навантаження на саму машину, там на її сервіс і таке інше. І вони вирішили, тобто, розглянути декілька підходів. Там були спочатку простий, такий якийсь, якийсь процес чи проект для ранення джобів. Тобто там собі в фоновому режимі запускалася одна джоба. Вона собі там ранилася, і, скажімо, вона нікому не заважала. Але потім стала потреба така, що потрібно запускати більше джобів, для там різних сканувань і такого іншого. Розроблялося інший проект. Загалом, скажімо, воно базувалося на вже відомих якісь технологіях, тузах, які це вже реалізовують. Але сама політика клієнта була це, щоб мати своє щось написане. Тому я, поговоривши, порадившись з Ігорем Фесенко, вирішили, що можна розглянути таку тему. Загальному описати, розказати, які є доступні. Щоб, наприклад, в подальшому кому буде потрібно, щоб не придумувати свій велосипед. А використовувати вже це, що є в продакшені, воно вже є протестоване, перевірене. Навіть перевірене на самому продакшені декількома там людьми, та чи там багато великої аудиторії людей. Адженда, на сьогодні, тобто я перед історією розказав. Якийсь огляд. Загальному я хотів би сказати, що ми можемо розмістити на Azure, на клауді, і в основному це, що ми можемо розмістити на її сервері. В пунктах ще маю використану літературу. І питання від вас. Якщо буду знати відповідь, то з вами поділюся, розкажу. Отже, загалом наступне. Azure WebJob. Загалом це є формальна функція Azure, яка використовується для розвантаження веб-сайту і використання, тобто виконування джобів за межами нашого веб-сайту. І воно займається саме ще масштабуванням, якимось контролюванням робочого навантаження. Тут нібито простенький QS-код зображено, що ми можемо, наприклад, там зберігати якісь картинки наприклад, в якійсь джобі, щоб не навантажувати систему і не казати, щоб юзер там чекав, поки зробиться якісь конвертування, зберігання. Загалом тут що є? Тут наш веб-сайт. Якась application в клауді, і віртуальні машини. Отже, наступний крок. Тут же більш цікавіше. Тобто worker роли в клауд-сервісах. Скажімо так, що контролювати навантаження ми можемо самостійно. Тобто тут девеп ролі, тобто у нас це є веб-сайти. І worker role це якісь робочі машини, віртуальні машини. Між ними є storage. Чого тут є storage? Тому що, наприклад, різні конфігурації, інформація, яка бігає між ЄСом і тими віртуальними машинами, вона то може десь перерватися, подітися. Тому нам потрібно зберігати ту інформацію, щоб там піднімалися якісь інші сервіса. Загалом. Тут є конфіг, тобто ми можемо автоматично міняти, наприклад, там, конфігурацію машини, додавати їй
скажімо, потужності, от, раму чи ще щось. От, і так само можемо робити, ну, там, slowdown якихось машин, тобто створювати нові машини при потребах. Отже, наступний крок це вже буде веб-бекграундер, тобто це вже це, що вже хоститься на ЄСІ. От, загалом це є proof of concept, от, але який вже успішно скачаний десь приблизно півмільйонами людьми. От, він є досить простенький. От, він просто, ну, типу, використовується для того, щоб запустити одну якусь там джобу, і вона собі виконалася. От, або там запустити, щоб виконувала собі просто періодично. От, сам код він працює в ASP.NET. От, і він, ну, типу, чого саме от веб-граундер? От, тому що він, тобто, повідомляє ще ASP.NET, що, наприклад, ще ведеться робота і не потрібно там знищувати запити там, чи ще щось. От, так. Чому не використовувати Azure Q чи там якийсь Schedule Task? Тому що Azure Q і там якісь Windows сервіса, от, або ще якісь завдання на системному рівні, це більш для корпоративного рішення. От. А для того, щоб щось простеньке запустити, от, то немає потреби використовувати більш щось глобальне, от, або навіть і дорожче для клієнта. Що тут ще не так? От, ну, так як я і казав, що воно є дуже простеньке, от, і ми не можемо реалізувати щось більш гнучке для клієнта. От, тобто тут ми не можемо запланувати якісь відповідні дні чи години, тобто запускати. От, і тут ще такий дуже досить вагомий принцип, не враховується, коли там йде зміна на літній час або на зимовий. От, для того там є набагато кращих технологій, я пізніше казати. От, це там Quartz.net або Hangfire. От, ну, основна мета цього проєкту була для того, щоб виконати одне завдання або керувати повторюваним завданням. От, на інтервалі в фоновому режимі саме якогось веб-аплікейшена. От, тут я показав, що ми можемо скачати цей продукт з Мюгета, от, і додати просто свій solution. Наступний Cube Background Work Item. Ця технологія була додана в .NET 4.5.2. От, ну, це просто там якийсь task run. От, ну, тобто ми можемо його запускати незалежно будь-які запити. От, як видно на коді, тобто використання його є досить простеньке, от якийсь MVC, ну, в MVC проект якийсь action метод на відсилку емейлів. От, що він собою не несе якісь досить затратні по ресурсах, от, витрати чи ще щось. От, чим він відрізняється від звичайного робочого елемента, від стрітпула, в тому, що він відстежує кількість робочих елементів, от, які в даний час є запущені. От, і намагається їх затримати, от, тобто, щоб вони не припиняли роботу в обдомені. От, і він може спробувати затримати обдомен протягом 90 секунд. От, якщо, тобто, нам цього часу є замало, то нам потрібно використовувати щось інше. От, а якщо достатньо, от, загалом достатньо буде, то ми можемо використовувати тут цю технологію. Такого, щоб
аж щось такого security написано до цього тут немає. От він є досить простенький. Так, наступний. Fluent Schedule. Тут додав їхнє лого. Це є більш, скажімо, вже доросліша технологія, тому що тут можна робити різні конфігурації виконання джобів в фоні. І Fluent Schedule ми можемо підключити, він підтримує IOC, тобто ми будь-яким IOC-контейнером, який нам подобається, можемо його заінжектити до себе в Solution. І викликати його. Також Fluent Schedule, він доступний для .NET Core. Він супортиться, там все супер. Я почитав відгуки, каже, що працює нормально. Для того, щоб просто його імплементувати, там використовувати тільки iTask Factory інтерфейс. Загалом він також не є складним і вибагливим. Єдине, що я не знайшов по ньому досить багато інформації про те, як він був протестований. Бо до інших попередніх, наприклад, технологій я бачив там і юніт-тести написані нормально, і так, що проводились тести, вони там описували статті. До цього я не бачив. Наступний. Що вже таке, скажімо, більш доросліше, це Quas.NET. Це досить популярна технологія в Java. І саме з Java вона була прописана на .NET. Навіть там, якщо більш глобально копнути, там навіть в якісь є, що використовують, тобто якісь сурси, чи як, що використовуються ще джавовські, навіть для використання в .NET їхньої бібліотеки. Тобто воно не так вже аж до кінця все прописано на .NET. Тут вже можна сказати, що Quas.NET це є повнофункціональна система з планування роботи. Чого можна рекомендувати вже Quas.NET для використання? Він може використовуватися і як для маленьких, і для великих корпоративних якихось проєктів. Загалом це маленька, тобто не маленька, якась DLL, яку ми просто підключаємо до себе в Solution. Основні методи, які для використання, тут є з інтерфейсу Scheduler. Саме той інтерфейс нам забезпечує і прості операції, такі як планування, якісь джобів, планування без перервних виконання якихось завдань. Моментально якісь запуски, їх зупинка, можемо припиняти якісь заплановані події. Для того, щоб тут запланувати якісь, тобто, скажімо, не використовувати написані API, яке є, ми можемо написати щось своє. Загалом тут є метод execute, тобто, що ми можемо в якийсь момент викликати щось. Якусь подію заскеджувати. Ще такий пункт. Тут я зобразив, що чому не System Timers Timer? Це досить, скажімо, просте питання. Тому що таймери не мають такого механізму, скажімо, такої постійності, як в Quas.NET. Тобто через таймери ми не можемо зробити якесь таке гнучке планування. Ми можемо тільки в таймері встановити інтервал початку, інтервал повторення. І таймери не використовують поточний thread pool. Там виходить, якщо один thread per time.
Ну і якщо брати, то таймери не мають реальних схем управління, тобто якогось, скажімо, зробу якогось врапера. І нам потрібно буде писати свій. Але зразу тут питання. Для чого тут писати своє і його ще багато де тестувати і пропилювати, як вже є написане щось. Ще таке от питання, скільки можна, скільки, тобто джобів може кварц потягнути, так сказати. Це досить складне питання тут. То все залежить від того, тобто, яку ми використовуємо базу даних. Тобто, чи це RAM-based Job Store, чи це, наприклад, на базі Adonet. Відповідно, що якщо це буде RAM-based Job Store, то вона є в 1000 разів швидше, ніж в Adonet. Тому що в Adonet наш якийсь час витрачається на connection, там на обробку якийсь, може, там валідатор чи ще щось. І відповідно питання, де саме ми маємо ту Adonet базу даних. Тобто, чи це швидка машина, тобто який connection з інтернетом. Тут багато чинників. Тобто, відповідно, треба буде купляти все дорожче. Відповідно, якість вона коштує гроші. Але в Quartz.net написана документація, нібито непогано. Там є багато статей, як під різні випадки підвищити ефективність. Але з того, що вони рекомендують, то вони рекомендують, щоб використовувати їхній SQL Server делегат. І відповідно використовувати останні їхні DLL-ки, тобто бо вони, тому що вони кожен раз покращують перформанс. І от таке. Наступне. Тут, як я вже згадував попередньо, що тут в Quartz.net вони реалізували таку штуку, що якщо у нас є якісь заплановані роботи, джоби. І вони, наприклад, їхні планування пересікаються з тим, що переходимо там на літній чи зимовий час. Відповідно до різних країн або континентів це відбувається по-різному. Там, наприклад, взяти США і Єгипет, вони в різні дні переходять там на літній час. Відповідно, Quartz.net це може все менеджити. Він може це все поменшити. Основне, що я ще хотів повернутися тут до перформансу, скільки може кварц ранити в собі джобів, це все ще залежить, скільки ми поставимо лисенерів на базу даних. Тобто, щоб вони слідкували за чим. Там може бути Trigger Listener, Job Listener і Schedule Listener. Загалом по Quartz.net у мене все. Тут є код зображений, тобто в них методи написані нормально, інформативно, можна все зрозуміти. Fire. Після обробки всієї інформації, тобто можна сказати, що Honfire є лідером. Мені є, по-перше, лідером з тим, що є досить добре написана документація, набагато краще, ніж по ASP.NET навіть, і по інших технологіях. Тут все досить добре описано із прикладами коду, готовими прикладами навіть. Ще такий перевага цього, що є вбудована панель, тобто навігаційна панель, яка показує статус, тобто які завдання зараз і раняться, які є заплановані, які вже оброблені, тобто які мали невдачу в виконанні.
От, і воно реально, воно досить класно все працює, от, і воно зразу є з-під капота. От, тобто ми можемо тут, тобто мати якусь статистику про ті чи інші джоби. Hangfire, що чи можна сказати, що це є платформа з відкритим кодом. От, вона, тобто її сорси є на гітхабі. От там не так багато і вже знайдених ішюсів. От, тому, ну, типу, там вони супортять це. От, і стараються резолити іші, які є знайдені. От, Hangfire підтримує Redis, SQL Server, SQL Azure, MSMQ і RabbitMQ. От. Так як і Quarz.net, Hangfire може, тобто він супортить всі background таски, тобто це можуть бути якісь маленькі от, таски для ранення або досить такі великі. От. Тобто вони можуть і ранити, тобто як і один запуск джоби, так і якщо є заплановані. Реквайрменти тут для нього є .NET Framework 4.5, який є persistent storage, от, і JSON library, що була більша, ніж 5.0.1. От, чому persistent storage? Тому що вони супортять саме от коли, наприклад, йде якийсь перерив системи, там може щось лягти. От, вони записують всі джоби, які були заплановані, от, які раняться, тобто поточні джоби, які є зафайлені, для того, щоб коли підніметься, наприклад, такий сервіс, відразу подивитися, що коли має ранитися. Тобто, щоб в них не були збої в плануванні. От. Загалом тут все відбувається, тобто основне все зав'язано на Job Storage. Тут можна побачити на картинці. От. Клієнт для того, щоб створювати будь-які фонові завдання в Hangfire, є досить простий, нескладний. От. Відповідно, так, що тут. Ага, ще тут Job Storage. Що, ну, тобто основна відмінність між Thread Pool'ом, те, що він може після перезавантаження сервера піднімати заплановані джоби. От. Тобто SQL Server супортять від версії 2008 R2 і також включно будь-які останні Edition і Express версії. Також з Redis вони, типу, Redis також підтримують. От. Тільки от я не знаю, тобто, чи до кінця з .NET Core не супортять чи ні. От, того я сказати не можу. От. Отже, наступне, тобто про сервер. Саме там. Тобто сервер він також несе відповідальність за збереження сховища та видалення старих даних. От, тобто це все має відбуватися автоматично. От, основний клас, який використовується Background Job Server. От, ще що Hangfire, він використовує надійний алгоритм для завантаження кожного резервного копіювання. От, тому проблем зі втратою
фонових завдань при запуску додатків, тобто немає. У них таких ще проблем не було і не спостерігалося. Тут використані лінки, які використовував при підготовці і, скажімо, якомусь такому ресерчу, щоб більш-менш зрозуміти, що ми можемо використовувати. В загальному моя презентація закінчена. Тут так по загальних якихось підходах, які ми можемо використовувати для ранення бекграунд тасків. У мене все. А в рамках, от, наприклад, тих наших індій, все-таки можна трошки розказати там, от на проєкті, як ви вирішували проблеми, з якими стикалися? Добре, я зараз так я хотів, щоб я пропустив трохи, зараз повернуся до початку. Скажімо, що наш скажімо, initial idea була це, щоб зробити простий бекграундер, веб-бекграундер. Тобто, щоб поранилася якась джоба, і відповідно, вона проранилася, все добре. Або, наприклад, там, щоб вона ранилася там, кожні 2 години. Наступний, скажімо, крок якийсь був, це трошки вже тут комбіновано, тому що тут можна сказати, що був fluent schedule, і ми мали, тобто, якусь, скажімо, уявні persistent storage. Це MSMQ, де ми зберігали вже заплановані наші події. Бо їх вже було дуже багато, і нам треба було їх розбивати відповідно, там, наприклад, якщо це кожні 4 години, то ми брали, наприклад, там 1000 і розбивали, що вони раняться протягом 4 годин, і потім плюс 4 години додавали. А там вже нова версія, це вже має бути більш щось таке потужніше, як вже повністю як Hanfire. Зрозуміло. Ну, досить цікаво. Я от загуглив цей веб-бекграундер, то там в авторах значиться філхак. В принципі, це вже свого роду якби знак якості. Тобто, так само як Скотт Хенсельман, Трой Хант, там, я не знаю, Деміан Едвардс, то дядько багато що в дотнеті зробив за свій час, так що в продакшені це точно можна використовувати. Там вже до 600 тисяч було скачувань. Hanfire це такий вже Enterprise Solution. До речі, там їхній, цей, що є по замовченню дашборд, ми можемо його також менеджити, додати щось своє, або забирати. Тобто можна менеджити гріди. Сорі, не мав часу підготувати приклад. Може, потім я би хотів, якщо буде коли ще час на презентацію, я би хотів якийсь взяти приклад кварці Hanfire і більш детально розказати вже, тобто перемолоти його, показати реальні приклади. І може якийсь навіть перформанс-тест між ними написати. В принципі, це було б досить цікаво і практично, того, що як воно себе веде на практиці, мало хто знає. Мета цієї презентації була просто показати, що є. Тобто, може, комусь десь буде в майбутньому потрібно щось десь, якийсь ресерч проводити чи ще щось. Тут же якась є інформація, що ми маємо реальне і що ми можемо використовувати. Було досить цікаво. Можливо, в когось ще є якісь запитання? Питання таке, тобто, я так розумію, що треба деплоїти код, так, для того, щоб разом з тим шеділером, код тасків, які будуть виконуватися. Так. Дякую.